Прошу, сідайте. Добрий день, у нас є 15 хвилин до зльоту на розмову із Олегом Яковенком. Вітаю вас. Добрий день. Розкажіть, чи вистачає вам часу на всі справи? Чесно, ні. А чому? Великий графік роботи. Ага. Починається з пів восьмої, ну, робочий день з восьмої, ну, і до пізнього вечора, фактично. Ну, це медицина. Це медицина. Тобто лікарі, ви кажете, не відпочивають? Ні, ну, звісно, відпочивають. Я не можу сказати, що я взагалі 24 години на добу працюю. Але, якщо бути відвертим, це в певній мірі медицина – це стиль життя. Це стиль життя і це самопожертва. Ну, найбільша жертва, певно, це жертва не власним часом для відпочинку, а часом для власної сім'ї, так, якщо бути відвертим. Ви, як лікар-пульмонолог, чи можете сказати, що люди зараз, від того, що гірша є екологічна ситуація, більше хворіють, мають захворювання дихальних шляхів? Чи ви такого зі свого досвіду не спостерігаєте? Ну, тут, по-перше, питання не лише з екології. Тут взагалі питання багатьох факторів, це багатогранна така проблема. Це питання, звісно, і екології, забруднення навколишнього середовища, це і стиль життя, це, ну, в першу чергу, паління. Якщо говорити про хворобу органів дихання, це і професійний фактор, дуже велике має значення, це робота в шкідливих умовах праці. Це стосується як чоловіків, так і жінок. Ну і, на жаль, спадкові фактори, генетичні фактори, які також впливають, бо є ряд захворювань, які передаються по спадковості, генетично обумовлені, там захворювання імунної системи, інфекція, яка в переважній більшості передається повітряно-крапельним шляхом. Ну, якщо взяти так все сумувати, то захворювання органів дихання або респіраторна патологія, вона по захворюваності стоїть на першому місці серед всіх хвороб. По поширеності стоїть, ну, десь на третьому місці після онкології, після серцево-судинних захворювань і після онкології. Є статистика, що в Україні захворюваність на туберкульоз більша, аніж в Європі. З чим це пов'язано? Це проблема, в першу чергу, соціальна. Це якість життя пацієнта, це умови життя пацієнта, це харчування. Тобто це проблема соціальна. Раніше думали, що і вважали, що туберкульозом хворіють лише соціально незахищені верстви населення. Це не так. Хворіють всі. Чому? Тому що це інфекційне захворювання, яке передається від хворої людини до здорової. І фактично одна хвора людина протягом року, якщо вона не лікується, вона інфікує в середньому 10-15 чоловік за рік. А як від цього берегтися? Є превентивні профілактичні заходи. Як вберегтися? Ну, починаючи з вакцинації, яка проводиться після народження, в перші дні після народження, ну, і відповідно іншими профілактичними превентивними заходами, диспансеризація, своєчасні профогляди, рентгенографія чи флюорографія. Чому? Тому що туберкульоз – це німа проблема. Тобто людина може вже бути хворою декілька місяців, але не знати про свою хворобу. І фактично ми виявляємо дану недугу, дану патологію лише тоді, коли пацієнт або звертається за допомогою з приводу якоїсь іншої проблеми, приміром, температура, гостра респіраторна інфекція, ми йому робимо рентгенографію, думаємо, що в нього пневмонія, а насправді під маскою пневмонії – туберкульоз. Або під час профоглядів. Стосовно медичної реформи. Наскільки я зараз розумію, в лікарів мінімальна заробітна плата. В результаті вона повинна залежати від того, скільки є пацієнтів, так? В результаті. Тобто лікарня буде отримувати гроші за послуги, які надає громадянам. Але чи вірите ви, що от за 2 роки справді це можливо і справді держава буде платити там за якусь операцію 50 тисяч гривень в лікарню? Я, по-перше, стосовно реформи, я хочу сказати слава Богу, що вона розпочалась. Розпочалась
Звичайно, є плюси, є мінуси, але, знаєте, той, хто не робить, не робити нічого, це також не вихід, або просто критикувати. Стосовно реформи, чому все відбувається? Знов-таки повернемося до, чому все так відбувається. В першу чергу все впирається в фінансування, в кошти. Якщо бути, скажімо так, відвертим, просто щоб ви розуміли, ми знов-таки, повертаюсь до цієї системи Сімашка, радянської системи, коли фінансування всієї медичної галузі йшло на так зване ліжко, ліжковий фонд. А є лікарня, умовно, в лікарні 100 ліжок. До ліжкового фонду, до цих 100 ліжок прив'язані кадри. Певна кількість медичного персоналу, обслуговуючого персоналу. І фінансування даного медичного закладу йде на ліжковий фонд. Ну, і на ліжковий фонд повністю. Але якщо взяти нашу область в цілому, то уявіть собі, у кожному районі є районна лікарня. Є міські лікарні, є обласна лікарня, не одна, дуже багато різних медичних закладів. І фактично фінансування, і це стосується не лише нашої області, це стосується всієї нашої країни. І фінансування всієї медичної галузі в переважній більшості йде з розрахунку на ліжко, ну, виходячи з того ліжкового фонду, який є в області. Але разом з тим треба дивитись не лише на кількісний показник заповнення стаціонарів пацієнтами, яким надають по-різному медичну допомогу, а й на якісний показник. Мова була про госпітальні округи. От я приведу приклад, я був в Фінляндії, країна 5,5 мільйонів населення. На 5,5 мільйонів населення там 5,4 мільйони населення, якщо я не помиляюсь. Там всього 5 госпітальних округів. На 5,5 мільйона населення лише 9 лікарень. Лише 9 лікарень. Одна і інше це дрібні якісь інше це первинна ланка, все сімейна медицина. І одна велика університетська клініка, яка в Хельсінкі, яка обслуговує близько 1,5 мільйона пацієнтів. Тобто це велика університетська клініка. Там я був в цій клініці, працює близько 20 тисяч працівників, різних працівників різного фаху. А в нашій області мільйон населення загалом. Обласна одна, обласна друга, в кожному районі є районна лікарня, а це все міська лікарня, а це все витрати, нераціональні витрати. Я говорив, що медицина державна ніколи не буде рентабельною, але вона повинна бути раціональною. І оці кошти мають раціонально використовуватися. Обласну лікарню можна назвати лікарнею контрастів. Тому що є перший поверх, де мармур, де дорогі люстри, де відремонтоване пульмонологічне відділення. І в той же час є, наприклад, гастроентерологічне відділення, де від стін, від грибка відколупується штукатурка, де немає половини паркету. Чому така різниця в відділенні? Це залежить від завідуючих? Чи що? Так, ну, питання, певне, не за адресом, це питання треба задати головним. Ж, ви ж працюєте. Але моя особиста думка, я просто вам скажу, на жаль, знов-таки, з держави, держава лише виділяє кошти, на всі медичні заклади, в тому числі і на обласну клінічну лікарню. І ці 80% цих коштів – це є захищені статті, заробітна плата, медикаменти тощо. Тобто фактично на реорганізацію або на оновлення держава не виділяє кошти системи. Все те, що є в обласній лікарні, це все є залучені кошти. Дякуючи головному лікарю, дякуючи там спонсорам, дякуючи, ну, певним представникам влади,
Ну, різні ситуації є. Там хтось виділяє кошти у вигляді субвенції, допомагаючи лікарні, якийсь меценат виділяє кошти на певне відділення або на певне обладнання. Тобто, на жаль, обласна лікарня, як і більшість, скажімо так, медичних закладів нашої області, вони, знаєте, поставлені в формат самовиживання. Все те, що відбувається, звичайно, знаєте, не за один день все робиться. І чому такий контраст? Тому що це не контраст, це просто... Але ж різниця є. Мармур, він дорогий, він лежить на підлозі. І в той же час наверху, в тій самій лікарні, стіни відлощуються. Ну, я розумію ваше питання, але разом з тим все поетапно. Я не можу сказати за інші відділення, можу сказати за своє відділення. Ваше гарне, я бачу. Так, я просто скажу, звідки ці гроші були взяті на відділення. Ці гроші держава не дала. Я пам'ятаю, що покійний царство небесне Борис Петрович Климчук, знаєте, в 9-му році я прийшов, в 9-му році набрався, став завідувачим відділенням, набрався, не знаю, сміливості, не маючи певної розсудливості і порушивши правила субординації, пішов в облдержадміністрацію до Кончука. І він мені так і прямо і сказав: Борисе Петровичу, мені треба у відділенні поміняти вікна. Ну, мені сказали, що я можу до нього підійти. Він людина комунікабельна, він з розумінням. Він мені каже: синок, тобі 100 тисяч вистачить. Я ж, знаєте, я ж розгубився, не знав, як реагувати. І дійсно до кінця року на ці кошти поміняли вікна в нашій лікарні, не лише в моєму відділенні, ще в сусідньому, алергологічному, ну і ряд інших структурних підприміщень, також вікна були поміняні. От це був перший крок. І, вибачте, ходив я як жебрак. Знаєте, я порівнюю, в нас завідуюче відділення – це завгоз, прораб, снабженець, я не знаю, хто завгодно. І лікар в тому числі. За кордоном я приїжджаю, спілкуюся зі своїми колегами, завідуючими. Вони займаються лише з хворими і собою, підвищуючи свій власний фаховий рівень і маючи кваліфікації, і маючи при тому нормальну заробітну плату і час на особисте життя. Ваша дочка Ліза брала участь у шоу «Голос діти». Так. Вона досить таки багато турів там пройшла, але чомусь після того на її сторінці в Фейсбуці і на вашій також з'явилася інформація про те, що вона не хоче більше займатися музикою, тому що вона не хоче бути в цьому шоу-бізнесі. Це розчарування після шоу? Чому так трапилось? Перша причина – це вік, підлітковий вік. І вона стикнулася, я не хочу називати це проблемами, вона стикнулася з такими речами в своєму житті, свої вже 16 років, з якими я собі 16 років не стикався. Це дитина. Дитина має свою, скажімо так, нервову систему, несформовану нервову систему. І ми, дорослі, скажімо так, іноді неправильно, можливо, неадекватно реагуємо на ті, на інші речі. Да, це емоції. Все залежить від того рівня емоційного інтелекту, який є в людини, або емоційної грамотності. Дитина, не одразу скажу, що вона музику не покинула. Ну, я знаю, що вона досі співає. Вона співає, вона не покинула, вона просто втомилась. Вона втомилась від тієї напруги, від того навантаження, від того, скажімо так, емоційного пресингу, з яким вона стикнулась. Скажу відверто, ну, це певний вступний іспит в доросле життя. І вона просто емоційно виснажилась. Але це не значить, що вона покинула музику. З цього вже зробили. Скажу чесно, це була, знаєте, вона зробила помилку не вона. Зробив помилку я. Публікація у вас залишилась, а в неї ні. Вона зробив помилку я.
Це треба було залишити на нашому сімейному, скажімо так, в нашій сім'ї, в нашій родині, за кулісами, не виносячи на людський суд. Я від неї отримав, досить серйозно отримав. Ну, це життя, я зробив висновки, вибачився перед нею. Наші 15 хвилин до зльоту вичерпано. Я дякую вам за розмову і полетіли. Полетіли. Добре, що є такі лікарі, як ви. Так. Але чи є в вас, можливо, навіть якесь внутрішнє бажання бути головним лікарем, там, наприклад, обласної лікарні, чи щось таке? Ні. Взагалі ні. Незважаючи на свої власні вміння менеджера. Ні, не хочу я. Я собі скажу відверто, я це через це пройшов, я це попробував. Знаєте, звичайно, ніколи не кажи ніколи.